Осьма ПриСМРК занепад Розділ 1. КІМНАТА на нижньому ПоВЕРСІ. Смирком наступного дня Жан Вальжан стукав у в'їзні ворота будинку жільнормана. Зустрів його баск, який на той час був саме на дворі, неначе так йому було наказано. Слугам же кажуть іноді. Ви чекатимете приходу такого от пана. Не дожидаючи, коли Жан Вальжан звернеться до нього, баск заговорив перший пан барон доручив мені спитати у вашої милості, завгодно вам буде лишатися внизу, чи ви підніметесь нагору. Я залишусь унизу, відповів Жан Вальжан. Баск дуже поштиво зрештою відчинив двері у залу на нижньому поверсі й промовив я зараз повідомлю мадам. Долішня кімната, куди ступив жан Бальжан, була склепінчаста і вогка, іноді вона правила завинний льох. Кімната виходила на вулицю, погано освітлювалась одним вікном залізними ґратами, а підлога в неї була з червоної цегли. Ця кімната не належала до тих, які дуже турбують віником, щіткою та мітлою. Порох лежав там спокійно. Павуків там не переслідували, на одній шибок вікна сітчастим колесом широко розкинулась розкішна чорна павутина, прикрашена мертвими мухами, невеличка низенька кімната була вмебльована купою порожніх пляшок, що валялись у кутку, з пофарбованої жовтою вохрою стіни звисали чималі куски штукатурки, в глибині був камін з вузькою верхньою дошкою, пофарбований у чорне. В ньому горів огонь, і це вказувало, що відповідь Жана Вальжана я залишусь унизу передбачали. По обидва боки каміна стояли два крісла. Між ними, замість килима лежала стара постілка з-під ліжка, де було більше вірьовок, ніж вовни. Кімнату освітлювали вогонь з каміна і присмерк з вікна. Жан Вальжан був утомлений. Вже кілька днів він не їв і не спав. Він просто впав на одне з крісел. Баск увійшов в кімнату, поставив на камін горячу свічку і ретирувався. Жан Вальжан, який сидів, повісивши голову на груди, не помітив ні баска, ні свічки. Раптом він випростався, наче раптово розбуджений. Ззаду нього стояла козета. Він не бачив, але відчув, як вона увійшла. Жан Вальжан обернувся. Я глянув на неї. Вона була напрочуд гарна, але своїм глибоким поглядом дивився він не на вроду, а на душу. Ну, що це за ідея. скрикнула козета. Я знала, що ви чудак, батьку, але такого ніколи не сподівалася. Маріус сказав, що ви самі хочете, щоб я приймала вас тут. Так, хочу. Я й чекала цієї відповіді. Ну, держіться. Попереджаю, що зараз я вчиню вам сцену. Почнемо спочатку. Поцілуйте мене, батьку. І вона підставила йому щоку. Жан Вальжан не поворухнувся. Ви не рухаєтесь, занотовую це. Так тримаються винні, але однаково я прощаю вас. Ісус Христос сказав Підстав другу щоку. Маєте. І вона підставила другу щоку. Жан Вальжан сидів нерухомо. Здавалось, його ноги були прибиті гвістками до підлоги. Це стає серйозно, сказала козета. Ну, що я вам зробила? Я серджусь, заявляю вам. Мусите підобритись до мене. Ви обідаєте з нами? Я пообідав. Неправда. Я пожаліюся панові жільнорману. Діти існують для того, щоб вичитувати батькам. Уставайте, ходімо разом до вітальні. Зараз же. Ніяк не можу. Козета трохи розгубилася. Вона перестала наказувати і перейшла до запитань Але чому? І для побачень зі мною ви вибираєте найгідкішу кімнату будинку. Тут просто жахливо. Ти ж знаєш, ви знаєте, мадам. поправився Жан Вальжан. Що в мене є примхи. Козета сплеснула своїми маленькими ручками. «Мадам?» Ви знаєте, ото от ще новини. Що це означає? Жан Бальжан глянув на неї з болісною усмішкою, яка іноді бувала в нього. Ви самі побажали бути дамою, от ви на нею й стали. Але не для вас, батьку. Не називайте мене батьком. А як же? Звіть мене просто Пан Жан. Жан, прошу вас. Ви, виходить, не батько більше, а я вже не козета? Пан Жан? Що воно за знак? Та це ж революція. Що, зрештою, сталося? Ану, подивіться мені в обличчя. І ви не хочете жити вкупі з нами? Ви не хочете моєї кімнати? Що я вам зробила? Що я вам зробила? Щось таке значить було. Нічого. Що ж тоді? Все так, як було й завжди. Чого ж ви міняєте ім'я? Ви ж змінили своє. Він знову всміхнувся тою посмішкою і додав Коли ви мадам пан Мерсі, то я можу бути паном Жаном. Нічого я тут не розумію. Все це якась дурниця. Я спитаю мого чоловіка, чи можна мені називати вас паном Жаном. Надіюсь, він не дозволить цього. Ви завдаєте мені великого суму. Можна мати примхи, але не слід чинити прикрості своїй маленькій козеті. Це погано. Ви такий добрий, не маєте права бути злим. Жан Вальжан не відповів нічого. Вона взяла його за обидві руки, невідпорним рухом піднесла їх до свого лиця і притисла їх собі до шиї під підборіттям. Цей жест виявляє глибоку ніжність. О, будьте ж добрі, сказала козета. І ось що, по-моєму, значить бути добрим, продовжувала вона. Це значить бути люб'язним, переїхати сюди, поновити наші прогулянки. Тут є пташки, як і на вулиці плюме. Ви будете жити з нами, кинете ваш барліг на вулиці озброєної людини, не даватимете нам розгадувати ніяких шарад. Будете таким, як усі, будете обідати вкупі з нами, снідати вкупі з нами. Будете моїм батьком. Жан Вальжан звільнив свої руки. Вам не потрібен більш батько. У вас є чоловік. Козета спалахнула. Мені не потрібен більше батько. У ваших словах нема глузду. Просто не знаєш, що сказати. Якби тут була тусен, провадив далі жан Вальжан тоном людини, яка шукає авторитетної підтримки хапається за соломинку. Якби тусен була тут, вона перша згодилася б, що я завжди мав свої примхи. В цьому нема нічого нового, я завжди любив моє лігво. Але тут холодно, тут темно, це огидно бажати стати паном Жаном. Я не хочу, щоб ви казали мені ви. Тільки ну, дорогою сюди, відповів Жан Вальжан. На вулиці Сен Луї я бачив меблі. У одного столяра. Якби я був красивою жінкою, я купив би їх дуже милий туалет у теперішньому стилі, те, що ви називаєте, здається, рожевого дерева, з інкрустаціями, досить велике дзеркало, з шухлядами, гарна річ. У поганий ведмідь. відповіла козета, і, надзвичайно мило стіпивши зуби та випнувши губи. Вона засичала на Жана вальжана. То була грація, що наслідує кішку. Я розлючена. вигукнула вона. Від учора ви всі сердите мене. Я дуже серджуся. Я нічого не розумію. Ви не захищаєте мене від Маріуса. Маріус не підтримує мене проти вас. Я зовсім одна. Я гарно опоряджаю кімнату. Якби я могла, я примістила б там господа Бога. Моєю кімнатою гребають. Мій пожилець робить з мене банкрута. Я замовляю Ніколеті гарний обід, ваш обід не потрібний, мадам. Мій батько Фошлеван хоче, щоб я називала його паном Жаном, щоб я приймала його в якомусь жахливому, старому, гидкому і зацвілому льоху, де на стінах мох, де замість кришталю порожні пляшки, а замість завісок сітки павутиння. Ви чудак, я згодна, це у вашому стилі. Але коли люди одружуються. Їм дають перепочинок. Вам не слід було знову показувати ваші примхи зараз же. Ви, значить, будете дуже вдоволені на вашій брудній вулиці озброєної людини. Я ж буду дуже нещасна на ній. Що маєте ви проти мене? Ви робите мені багато прикростей. Фі. Вона раптом стала серйозною. Пильно глянула на жана Вальжана і додала Ви, може, сердитись на мене за те, що я щаслива? Наївність іноді несвідомо для себе самої проникає дуже глибоко. Це питання, звичайне для козети, було дуже змістовне для Жана Вальжана. Козета хотіла тільки подряпати, але вона роздирала Жан Вальжан пополотнів. Якийсь момент він мовчав, а потім, невіддаваним тоном, і, немов говорячи, до себе, прошепотів. То була мета мого життя, тепер Бог може відпустити мене. Ти щаслива, козето, мені нема чого жити. А, ви сказали мені ти. скрикнула козета і кинулась йому на шию. Жан Вальжан, не тямлячись, притиснув її до своїх грудей, йому майже здалося, що вона знову стала його козетою. Спасибі, батьку. Сказала козета. Цей порив починався вдавати болю Жанові вальжану. Він ніжно визволився з обіймів козети й узяв свій капелюх. Ну, спитала козета, я покидаю вас, мадам, відповів він. Вас дожидають. І порога вже додав Я називав вас на ти. Скажіть вашому чоловікові, що цього більше не буде. Вибачте мені. І він вийшов, залишивши козету здивованою вкрай таким загадковим прощанням. Розділ другий Ще кілька кроків назад. Наступного дня тієї ж пори Жан Вальжан прийшов знову. Козета не ставила йому ніяких запитань, не дивувалась, не казала, що їй холодно, не говорила вже про вітальню. Вона уникала називати його і батьком і паном Жаном. Вона дозволяла казати їй ви, вона дозволяла називати себе мадам. Тільки вона не була б така радісна, вона була б сумна, якби це було можливо для неї. Вона ймовірно мала з Маріусом розмову, під час якої коханий чоловік каже те, що хоче, нічого не пояснює, але задовольняє кохану жінку. Цікавість закоханих не заходить дуже далеко поза межі їхньої любові. Зала внизу трохи причепорилась. Баск забрав пляшки, а Ніколе та павуків. Жанвальжан приходив щодня і тієї самої години. Він приходив щодня, бо не мав сили зрозуміти слова Маріуса інакше, як буквально. Маріус влаштувався так, щоб у той час, коли приходив Жанвальжан, не бувати вдома. Всі в домі звикли до нової манери поводитись пана Фошлевана, Тусен допомагала йому в цьому, повторюючи. Пан завжди був такий це оригінал, вирік дід, і цим усе було сказано. А втім, у 90 років не може бути нових приятельських відносин. Все в житті вже пригнано щільно, кожен новий знайомий перешкоджає, для нього нема вже місця, всі звички вже усталились. Батько Жільнорман був дуже радий позбутися цього пана Фошлевана чий транш Левана і казав немає нічого нуднішого за цих оригіналів. Вони на всі лади химерують, але втім, без будь-якої причини. Маркіз де Канаполь робив ще гірше. Він купив палац, щоб жити на горищі. Люди, бува, своєю подобою удають щось дивацьке. Ніхто не здогадувався про похмурий зворотній бік справи. Та й хто міг би вгадати щось подібне? В Індії є такі болота, вода в них якась незвичайна, незрозуміла, по ній перебігають жмури, коли нема вітру, вона хвилюється там, де мусила б бути спокійною, дивишся на цю безпричинну киплячу поверхню і не помічаєш гідри, що повзе на дні. У багатьох людях є така потайна, невидима потвора біль, який вони плекають, дракон, що гризе їх. Розпач, що охоплює їх вночі. Така людина, подібна до інших, приходить, виходить, ніхто не знає, що в ній живе страшний біль, тисячозубий паразит, від якого помирає нещасний. Ніхто не знає, що ця людина бездонне озеро. Вода в ньому стояча, але глибока. Час від часу поверхня його хвилюється, але ніхто не знає причин такого хвилювання. На ній з'являється якась таємнича брижа, потім зникає, потім з'являється знову, знизу підіймається бульбашка і лопається. Це дрібниця, але це жахливо. То подих незнаного звіря. Деякі незвичайні звички приходити тоді, коли інші йдуть, стушовуватись, коли інші виставляють себе на показ. Завжди кутатися в якийсь темний, сірий, наче мур плащ, шукати безлюдних алей, віддавати перевагу безлюдним вулицям, не втручатись у розмови, уникати натовпу та святкувань, здаватись вдоволеним і жити нужденно, носити, будучи багатим, ключ від квартири з собою, а свічку тримати в швейцара, входити з чорного ходу, ходити по тайними сходами, всі ці незначні особливості. Брижі, бульбашки, скороминущі хвилі на поверхні часто підіймаються страшної глибини. Так минуло кілька тижнів. Козету поволі захопило нове життя, утворені шлюбом нові знайомства, візити, господарювання, розваги, всі ці серйозні справи. Розваги козети коштували недорого, полягали вони в одному бути з маріусом. Виходити з ним, залишатися з ним ось що турбувало її найбільше. Для них завжди було новою радістю виходити з дому під руку, посеред вулиці і серед ясного дня іти так, не ховаючись перед усіма, і разом з тим тільки вдвох. Мала козета і неприємності, то Сен не мирилася з Ніколетою. Примирити цих двох старих дів було неможливо і пішла. Дід почував себе добре, у маріуса бували адвокатські справи, тітка Жільнорман жила осторонь біля молодого подружжя спокійним життям, яке її задовольняло. Жан Вальжан приходив щодня, Слово «ти» вже зникло Ви, мадам, пан Жан, все це робило його іншим для козети, його намагання віддалити її від себе. Давали бажання йому наслідки вона ставала дедалі веселішою і все менш і менш ніжною. Проте вона все ще любила його, і Жан Вальжан почував це. Одного дня козета зненацька сказала йому Ви були моїм батьком, тепер ви вже не мій батько, ви були моїм дядьком, тепер ви не дядько мені. Ви були пан Фушлеван, тепер ви Жан. Хто ви такий? Не люблю я цього всього. Якби не знала я, що ви такий добрий, я боялася б вас. Жанбальжан все ще жив на вулиці озброєної людини, неспроможний набратися духу жити далеко від козетей. Перший час він залишався з нею лише кілька хвилин, а за тим ішов геть. Потім візити його поволі стали тривалішими. Можна було подумати, ніби він користується з того, що довше ми ставали й дні. Раніше приходив і пізніше йшов додому. Раз у козети в розмові з ним вихопилося слово батько промінь радості осяяв старе, похмуре обличчя Жана Вальжана. Кажіть, Жан, виправив він. А правда? засміялася козета. Пан Жан. Отак. Добре, сказав Жан Вальжан і одвернувся, щоб вона не бачила, як він утирає собі очі. Вони згадують про садок на вулиці плюме. То був останній раз. Після цього останнього просвідку запанувала цілковита темрява. Не було вже ні колишньої невимушеності, ні привітальних поцілунків, ні глибоконішного слова тату на його прохання і про його власній участі. Жана Вальжана поступово позбавили всього, що становило його щастя, він зазнав страшного горя, втративши козету всю і враз, губити її потім частинами. Око призвичаїться до освітлення в льоху. Кінець кінцем, і Жана Вальжана стало задовольняти щоденне побачення з козетою. Все життя його зосереджувалось у цій годині. Він сідав біля козети. Мовчки дивився на неї або розповідав тій про минулі роки, про її дитинство, про монастир, про тодішніх її приятельок. Був початок квітня, вже теплого, але ще свіжого. Сонце світило особливо радісно, сади під вікнами Маріуса та козети хвилювались, прокидаючись від зимового сну, гліт мав от-от розквітнутий. Старі мури почали прикрашатись убором з жовтофіолі, в розколинах каменів позіхали рожеві ротики, у траві знадливо з'являлися уже чудові стокротки та козельці, у повітрі починали літати білі метелики, провісники весни. Вітер, цей хуторний скрипаль, музикант одвічного весілля, видавав у деревах перші ноти великої ранкової симфонії. Що її старовинні поети називали весняним відродженням. Одного з таких денів Маріус сказав козеті ми вирішили колись подивитися ще раз на наш садок на вулиці Плюме. Ходім, не треба бути невдячними. І вони полетіли, мов ті ластівки, на поклик весни. Сад на вулиці Плюме справив на них враження ранішньої зорі. За своєю спиною в житті. Вони мали вже дещо весну їхнього кохання. Будинок на вулиці Плюме був ще й досі заорендований і належав козеті. Вони відвідали і сад, і будинок, вони згадали там минуле і забули про сучасне. Ввечері звичайного часу Жан Вальжан прийшов на вулицю Фіольдю Кальвер. Мадам з бароном вийшла і досі не повернулась. Сказав баск. Жан Вальжан мовчки сів і прождав цілу годину. Козета не повернулась, тоді він опустив голову і пішов собі. Прогулянка в їхньому саду і радість від того, що вона прожила цілий день у своєму минулому, так сп'янили козету, що на другий день вона тільки про це й говорила. Вона не звернула уваги, що напередодні не бачилася з Жаном Вальжаном. А як ви туди добралися? спитав Жан Вальжан. Пішки, а повернулись у фіакрі. Останній час Жан Вальжан став помічати, що молоде подружжя живе дуже скромно, це було йому неприємно у питаннях економії Маріус був суворим, і зовсім же суворо ставився він до Жана Вальжана. Нарешті Жан Вальжан наважився спитати Чому нема у вас екіпажа? Адже гарненьке купе коштувало б вам які небудь 500 франків на місяць. Ви б багаті? Не знаю, відповіла козета. Так само і Стусен. Вів далі Жан Вальжан. Вона пішла від вас, і ви не взяли нікого на її місце. Чому? Досить і Ніколети. Але вам потрібна покоївка. Хіба нема в мене Маріуса? Ви мусили б мати власний будинок, власних слуг, екіпаж, ложу в театрі. Ніщо не може бути надто великою розкішшю для вас. Чому не користуватися своїм багатством? Багатство не зайве при щасті. Козета нічого не відповіла. Візити жана вальжана не ставали коротшими. Навпаки. Коли серце слезає вниз, воно не зупиняється на схилі. Коли Жан Вальжан хотів подовжити свій візит і змусити забути про час, він почав вихваляти Маріуса, називаючи його гарним, благородним, сміливим, розумним, красномовним, добрим. Козета додавала похвал від себе, Жан Вальжан починав знову цю тему не можна було вичерпати. Шість літер слова Маріус давали матеріалу на шість томів. Таким способом Жан Вальжан міг сидіти довше, бачити козету, забувати все біля неї було так приємно для нього, неначе перев'язували йому рани. Не раз траплялося, що баск двічі приходив і вказав Пан Жіль Норман послав мене нагадати, мадам баронесі, що обід подано в ті дні. Жан Вальжан повертався додому дуже замислений чи була правда в порівнянні з лялькою, яке спало на думку Маріусові, чи дійсно жан Вальжан був лялькою, що вперто відвідувала метелика, який вийшов з неї? Одного разу він просидів у козети більше, ніж звичайно, а на другий день помітив, що в каміні не горів огонь? Гм. подумав Жан Вальжан – Нема огню. І пояснив це собі тим, що на дворі вже квітень і холоди скінчилися. Боже, як тут холодно. скрикнула, увіходячи в кімнату козета. Зовсім ні, запротестував жан Бальжан. Це значить, ви наказали баскові не опалювати більше? Я. У нас уже майже травень на дворі!» Але опалюють завжди до червня. А цей льох треба опалювати цілий рік. Мені воно здалося зайвим. Ще одна ваша фантазія, зауважила козета. Наступного дня вогонь у камінні горів знову, але обидва крісла стояли в протилежному кінці кімнати біля дверей. Що воно таке? подумав Жанвальжан і пересунув крісла на їхнє завждишнє місце. Проте вогонь у кімнаті підбадьорив його, і розмова затяглася на довше, ніж звичайно, час. Коли він уставав, щоб іти, козета зупинила його. Вчора чоловік сказав мені одну чудну річ. Яку? Він сказав. У нас тридцять тисяч ліврів ренти, козето. двадцять сім твої, три тисячі дає мені дід, а разом тридцять, сказала я. Чи вистачило б у тебе відваги жити на три тисячі. Спитав Маріус, а я кажу я ладна жити й без грошей, а без тобою. А потім спитала, чого ти кажеш мені таке? А він мені відповів, щоб знати. Жан Вальжан не міг підшукати жодного слова у відповідь. Козета, ймовірно, чекала від нього якесь пояснення. Він вислухав її в похмурій мовчанці і повернувся на вулицю озброєної людини такий задуманий, що помилився дверима і увійшов у сусідній будинок. Тільки піднявшися на третій поверх, Жан Вальжан помітив свою помилку і спустився вниз. Його хвилювали важкі думки. У Маріуса, очевидно, виникли якісь сумніви щодо походження цих шестисот тисяч франків. Може, він боявся, що джерело їх нечисте, може, навіть довідався, що належать вони йому Жанові Вальжану. Вагався перед цими підозрілими достатками і, гребуючи, взяти їх собі, волів краще жити з козетою у бідності, аніж користуватися темними грошима і бути багатим. Крім того, Жан Вальжан почував, що його починають випроваджувати. Увійшовши на другий день в залу на нижньому поверсі, він здригнувся, немов від удару. Крісла зникли, не було навіть стільця. «А! Крикнула, побачивши це, козета. Немає крісел. Де ж вони запотілися? Їх тут нема більше, відповів Жан Вальжан. Ото так. То я сказав баскові забрати їх, Пробалькотів Жан Вальжан. З якої причини? Сьогодні я буду тут лише кілька хвилин. Залишатись на недовгий час це недостатня причина, щоб стояти. Баскові, здається, потрібні були крісла для вітальні. Навіщо? У вас же сьогодні ввечері гості? Нікого. Шан Вальжан не спромігся промовити більше ні слова. Козета знизила плечима. Наказати забрати крісла. Перед тим ви наказали не запалювати вогню в каміні. Який ви чутний? Прощайте. Прошептав Жан Вальжан. Він не сказав прощайте, козето, але йому забракло сили сказати прощайте, мадам. Вийшов він пригнічений. На цей раз він зрозумів. Наступного дня він не прийшов, козета помітила це тільки ввечері. А сьогодні пана Жана не було, зауважила вона, у неї нібито трохи стиснулось серце. Але поцілунок Маріуса відвернув її увагу від цього. На другий день Жан Вальжан не прийшов знову, козета не помітила його відсутності, добре провела вечір, спала, як і завжди, і згадала про нього, тільки прокинувшись вона була така щаслива. Правда, вона зараз же послала до пана Жана Ніколету довідатись, що не хворий він і чому не приходив учора. Ніколета принесла відповідь Пан Жан здоровий, тільки зайнятий, він прийде незабаром, як тільки матиме змогу. Крім того, він збирається відбути маленьку подорож. Мадам мусить пам'ятати, що в нього є звичка подорожувати час від часу, нехай за нього не турбуються і не думають. Ніколета, прийшовши до пана Жана, повторила точно слова баронеси. Мадам послала її довідатись, чому пан Жан не був напередодні. Я не був у вас вже два дні, лагідно відповів Жан Вальжан. Але Ніколета не звернула уваги на його слова і не переказала їх козеті. Розділ четвертий Притягання і згасання Останніми весняними і першими літніми місяцями 1833 року рідкі в кварталі маре перехожі, крамарі й гулящі люди, що ловили гав біля дверей своїх будинків, бачили вдягненого в чорне охайного старика, який щовечора в одну й ту ж годину щойно наставала ніч. Виходив з вулиці Озброєної людини, де вона перехрещується з вулицею Сен-Круа де ла Бретонрі, проминав вулицю Блан Манто, ішов вулицею Кюльтюр Сент Катрін, а біля вулиці Ешарп повертав ліворуч на вулицю Сен-Луї. Там він ішов повільно, витягши вперед голову, нічого не бачачи й нічого не чуючи, втопивши очі завжди в одну точку, яка здавалась йому зоряною. І була нічим іншим, як рогом вулиці Фільдюкальвер. Що більше наближався він до того рогу, то більше блищав його погляд. Якась радість, немов внутрішня зоря, освітлювала його зіниці. Вигляд у нього ставав зачарований і розчулений, губи його кволо ворушилися, немов він розмовляв з кимось невидимим, він дивно якось усміхався і якомога уповільнював ходу. Здавалось, щоб, прагнучи дійти до чогось, він разом з тим боявся бути зовсім близько від своєї мети. Коли між ним і вулицею, яка притягала його до себе, залишалося кілька будинків, він ішов так повільно, що моментами ніби не рухався зовсім. Похитування голови і втоплений в одну точку погляд, нагадували магнітну стрілку, що шукає полюса. Та, хоч як відтягав він момент прибуття, а підійти до вулиці Фільдюка-Львер таки було треба. І тут він зупинявся, починав тремтіти, якось зовсім полохливо вистромляв голову з за рогу останнього будинку, дивився на цю вулицю, і в його трагічному погляді виблискувала, наче туга через свідомість неможливості і відбиток зачиненого для нього раю. Потім... Під повіками в нього поволі набиралась сльоза, ставала все більшою й падала, котилась по щоці, іноді зупинялась у кутику рота. Старик почував її гіркоту, кілька хвилин стояв він так, немов закам'янівши, і тоді тією ж ходою ішов назад тим самим шляхом. І що більше віддалявся він від рогу, то більше тьмарився його погляд. Поступово старик перестав доходити дорогу вулиці Фільдюкальвер, а зупинявся на півдорозі, на вулиці Сен-Луї, іноді трохи ближче, іноді трохи далі від нього. Одного дня він зупинився на розі вулиці Кюльтюр Сен-Катрін і дивився на вулицю Фільдюкальвер здаля. Потім він мовчки справа наліво похитав головою, немов відмовляв у чомусь собі самому. І пішов назад. Незабаром він не доходив уже й до вулиці Сен-Луї, а доходив тільки до вулиці Паве, нахиляв голову і повертав додому. Потім він доходив лише до вулиці Труа-Павільйон, потім тільки до Блант-Манто. Старик нагадував маятник незаведеного годинника, розмах якого вкорочується, поки не припиниться зовсім. Щодня в одну й ту ж годину виходив він із дому, ішов тим же шляхом, але не доходив до кінця, і, може, несвідомо раз у раз скорочував свою путь. Обличчя його виражало одну лише думку навіщо? Очі згасли і не блищали більше. Не стало й сліз, вичерпалися. Вони не набирались уже в куточках під повіками, замислене око висохло. Голова старика завжди була витягнута вперед. Часом підборіддя його тремтіло, на складки на його худій шиї боляче було дивитись. Іноді, в негоду, під пахвою у нього був зонтик, але він ніколи не відкривав його. Добрі жінки того кварталу називали його Юродивим. Діти бігали за ним слідом і сміялися з нього.